Добрий вечір, друзі! Добрий вечір, шановні вболівальники! В ефірі знов програма «Вперед, Миколаїв». На минулому тижні наша команда важко працювала, готуючись до принципового поєдинку з футбольним клубом «Полтава». Але також хлопці знайшли час і для того, щоб зробити фотосесію на цей сезон разом з тренерами та керівництвом клуба. За лаштунками цієї події побувала і наша програма. Після фотосесії гравці МФК взяли участь у зйомках промороліка до кубкового матчу з харківським «Металістом». Цей проморолік ви зможете переглянути ближче до завершення нашої програми. А зараз давайте поговоримо про матч з футбольним клубом «Полтава». Напевно, тренерам «Карабелів» не потрібно було якось особливо налаштовувати своїх підопічних на цей поєдинок. Мотивації перед протистоянням з командою відомого миколаївцям Олега Федорчука у наших гравців вистачало. В цьому матчі і футболістів, і тренерів задовольняв лише один результат – перемога. Вихід зі старту Кошелюка замість Момота яскраво свідчив про це. Також гру у нас починали – Чумак у воротах, Цапій, Чучман, Любчак, Лещенко, Секорський, Саркисян, Ковальов, Батюшин та вже згаданий нами Кошелюк. Позиція нападника у цей вечір була віддана на відкуп Віктору Берко. У перші хвилини наші дещо нервували. Можливо, це і стало причиною помилки Чучмана, який просто подарував м'яч супернику неподалік від своїх воріт. Але Насибулін, який завершував цей епізод, пробив повз ворота. Надалі Миколаїв не тільки впорався з хвилюванням, але й дуже швидко зміг вийти вперед. Шоста хвилина матчу. Сікорський чудовим пасом відправляє в прорив Берко. Віктор вривається в карний майданчик, де на ньому фолить білий. Пенальті. Ігор Сікорський встановлює м'яч на позначку та холоднокровно і впевнено робить рахунок 1-0. Вітаємо Ігоря з його першим м'ячем у футболці Миколаєва. Наш півзахисник міг відразу робити дубль. Команда заробляє кутовий, Андрій Ковальов виконує стандарт і Сікорський з декількох метрів б'є, але не потрапляє у ворота. Полтавчан такий перебіг подій, звісно, не влаштовував, і гості заграли в атаці більш активно. Епізод за участю Шастала був дуже небезпечним. Супершанс відігратись Полтава отримала після того, як всередині першого тайму Чучман вже у нашому штрафному фолить на Зазулі. І як і в епізоді з Берко, арбітр також вказує на позначку. У команді гостей пенальті взявся виконувати Фаверов. Непоганий удар в правий кут, але Роман Чумак діє ще краще і залишає рахунок на табло незмінним. Більше 100% моментів, щоб зрівняти рахунок, у Полтави не було. Тому що епізод, після якого гості все ж зробили це, важко назвати 100%. Семенець далеко вкидає м'яч з аута, а Сергій Любчак, намагаючись вибити головою, зрізає його у власні ворота. У цьому випадку нам просто не пощастило. Рахунок на 39-й хвилині став рівним. 1-1. З таким результатом команди пішли на перерву. Нащастило Миколаєву і в другому таймі, з перших хвилин якого хлопці своїми діями доводили, нічия – це не те, на що вони розраховують. Але спочатку ще раз демонструвати свою майстерність довелося нашому капітану. Кравченко з 15 метрів пробиває у верхній кут, але Чумак у стрибку рятує команду. А ось після цього протягом 10 хвилин лише наші моменти. На довгу передачу Чучмана зі своєї половини поля відгукнувся Саркисян і пробивав в дотик. Кучинський на пару з поперечною не дозволяє Ваге забити.
Далі Батюшин, який, до речі, відіграв хороший матч, своїм пасом знаходить на лівому фланзі Сікорського. Ігор робить навіс на лінію воротарською, Берко, здавалось, повинен забивати, але знов ні. Саркісян подає від кутового пропорця. Момот один в декількох метрах від воріт пробиває повз них. Гості шукали свої моменти в контратаках, намагаючись також використовувати помилки нашої оборони. Роман Чумак вийшов за межі карного майданчика, щоб допомогти партнерам. Але Семенець на мить випередив голкіпера. На щастя, фортуна зараз була на нашому боці. Потім і воротар, і захист Миколаєва грали зібрано і більше не помилялись. Останні хвилини зустрічі корабели провели на половині поля суперника. Руслан Забранський навіть кинув бій молодого Вітенка у розрахунку на його швидкість та техніку. Євген дуже старався, але і це не допомогло вирвати перемогу. Дуель Федорчука і Забранського закінчилась у нічю, якою, судячи з настрою гравців та тренерів Полтави, залишились задоволені лише вони. Я думаю, гра должна була понравиться болельщикам. Очень много моментов обе команды создали. Немного поле тяжелое для обеих команд было. И видно было, что футболисты устали к концу игры. Но я благодарен футболистам, которые не забил пенальти и упустил массу моментов после поражения дома, собрались и сегодня показали, особенно в первом тайме, достойную игру. Считаю, что мы были ближе к победе. Но понравился соперник тоже. Гораздо сильнее, чем в прошлом сезоне. И я желаю местным болельщикам, которые мне не безразличны, успехов в дальнейшем, а нашим футболистам пожелать психологической стойкости. Ну, мы завжди граємо на атаку. У нас нема такого, щоб ми насичували лінію захисту. Ми стараємося більше атакуючу лінію насичувати і граємо завжди на перемогу. І, як ви бачили, ми стараємося м'яч не бити вперед, пробуємо грати в футбол. Ну, сьогодні в нас не вийшло, і не знаю чому, тому що в Києві грали набагато краще. Я говорю, я думаю, що це все перенастрой, тому що комусь сказати, що він сьогодні не старався чи не хотів, я не можу. Ну, десь не вийшло чуть-чуть. Ну, саме головне, що ми не програємо. Набираємо очки потрошки по одному, там одне, там три. Ну, потихеньку, якби. Стараємося грати. Традиційно переглянемо усі результати та подивимось, які ж зміни сталися у турнірній таблиці після цього туру. Нафтовик «Укрнафта» вдома мінімально обігрує київське «Динамо-2». Черкаський «Дніпро» в драматичному поєдинку долає маріупільський «Ілічівець». А кіровоградська «Зірка» на виїзді «ФК Суми». Ще в двох матчах четвертого туру перемогу святкували гості. «Геліос» нанес поразки «Десні», а «Оболонь Бровар» перемогла краматорський «Авангард». У матчі двох тернопільських команд «ФК Тернопіль» святкував мінімальну перемогу над «Нивою». Гра у Комсомольську між місцевим гірником «Спорт» та гірником «Криворіжським» не відбулась через сильну зливу. Матч буде зіграно пізніше. Заглянемо у турнірну таблицю. Одноосібним лідером після чотирьох турів стає охтирський нафтовик «Укрнафта» у команди 10 очок. На другу сходинку з 8 очками взібрався харківський «Геліос». По 7 пунктів мають одразу 4 команди – «Ілічівець», «Зірка», «Черкаський Дніпро» та «Динамо-2». МФК «Миколаїв» з 5 очками розділяє 9-10 сходинку з футбольним клубом «Суми». На дні таблиці – тернопільська «Нива», у активі якої лише одна нічия, та краматорський «Авангард», який поки що не здобув жодного балу. А зараз настав час переглянути обіцяний на початку програми промо-ролик до кубкової гри з харківським «Металістом». Отже, дивимось. 22 августа, субота. Центральний городський стадіон. 1-16 розіграша Кубка України. По жребію нам достався один із грандів отечественного футболу – харківський «Металіст». Вместе з вами ми можемо створити маленьке чудо. Прийди 22 августа на стадіон і стань нашим 12-м іграком. Кубок України з футболу. МФК «Миколаїв», «Металіст», «Харків». Підтримай команду. Стань 12-м гравцем. Також ви зможете подивитися цей матч у запису в ефірі телеканалу «Миколаїв» о 22.00 22 серпня. Але ми чекаємо вас на стадіоні, щоб підтримати нашу команду. Вперед, Миколаїв!